Ми вітання всім любителям спорту Сумщини. Лідерство наших лучників у оновленому і вже підсумковому українському рейтингу сезону 2017 року. Нагороди студентів Сумського державного університету у міжнародних і всеукраїнських змаганнях з напівмарафону. Невдача волейболістів ШВСМ Сумдеу у матчах кваліфікаційного раунду розіграшу Кубка України, початок зимового чемпіонату АФС сезону 2017-2018, результати футбольних матчів за участю команд Сумщини. От про що і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Цими днями двоє студентів Сумського державного університету, які два тижні тому відзначилися нагородами чемпіонату України з легкоатлетичного кросу в Сумах, взяли участь у змаганнях з напівмарафону. Чемпіонка України з кросу на дистанції 8 кілометрів Вікторія Калюжна дебютувала у напівмарафоні на змаганнях «Медіомаратон» у Мадриді. Дебют виявився вельми вдалим і з результатом 1 година 13 хвилин 1 секунда вона посіла друге місце, поступившись 15 секундами «Каутар Буле» з Марокко. Уродженець обласного центру, вихованець обласної дитячо-юнацької спортивної школи системи освіти Артем Казбан минулого вікенду став переможцем першого напівмарафону під егідою «Запоріжсталі». 21 кілометр 97,5 метрів вулицями обласного центру він пробіг за 1 годину 5 хвилин 35 і 8 десятих секунди, залишивши на 5 секунд позаду себе срібного призера киянина Романа Романенка. 17 місце у цих змаганнях посів охтерчанин Євген Галива, результат якого 1 година 18 хвилин 56,5 секунд. Одразу шестеро студентів двох університетів Сумщини виступатимуть на чемпіонаті Європи з боротьби дзюдо серед молоді віком до 23 років, який найближчого вікенду відбудеться в столиці Чорногорії Подгориці. Артем Хомула – 73 кілограми, Семен Ракита – 90 і Анастасія Торчин – 78 кілограмів – представлятимуть Сумський державний університет, а Олександр Мойсей – 66, Богдан Зусько – 81 і Марія Скора – категорія 57 кілограмів – Глухівський національний педагогічний університет. Федерація стрільби з лука України по завершенні сезону оприлюднила підсумковий рейтинг кращих українських робінгудів. У ньому враховувалися результати виступів атлетів на зимовому і літньому чемпіонатах України, трьох етапах і фінальних змаганнях розіграшу Кубка України, а також кількох престижних всеукраїнських змаганнях. Слідом за студентом СумДУ, майстром спорту міжнародного класу Олексієм Гунбіним, у якого 305 очок, другу позицію посідає випускник Інституту фізкультури педуніверситету, теж міжнародник Микита Шишкін з сумою рейтингових очок 294. На 12-му, 13-му і 14-му місцях ще троє представників СумДПУ імені Макаренка. Іван Кожокар – 153 очки, Олександр Скачок – 148 і Ігор Омельченко – 135 очок. У жінок беззаперечний лідер українських лучниць, бронзова призерка першої Європейської олімпіади в Баку, чемпіонка Європи, учасниця Олімпіади в Ріо-де-Жанейро, заслужений майстер спорту, студентка Інституту фізкультури педуніверситету Анастасія Павлова, у якої 421 очко. Четверту позицію посідає володарка таких же титулів, заслужений майстер спорту, магістрантка педагогічного університету Лідія Січеникова, 250 очок, на 7 менше, аніж у харків'янки Дар'ї Павліченко. Восьмою розташувалася майстер спорту міжнародного класу Поліна Радіонова з СумДУ, у якої 220 очок, а дев'ята позиція у національному рейтингу у студентки природничо-географічного факультету СумДПУ імені Макаренка Ірини Хочиної – 190 очок. Волейболісти ШВСМ СумДУ невдало почали змагання розіграшу Кубка України, програвши у харківській групі усі три матчі. Вінницькому серцю Поділля сумчани поступилися 1-3, Зміївському енергетику програли у п'яти сетах, а господарям групового етапу Харківської юридичної академії віддали три партії, вигравши лише одну. Тож 11-12 листопада ШВСМ СумДУ, який посідає п'яту сходинку турнірної таблиці, в Слобожанському зіграє чергові матчі першості України у вищій лізі. Суперниками підопічних Володимира Бабкова і Дениса Зуя будуть «Агроспорт» з Антонівки – 9 місце і «Херсон Сіті» – 14 з 16 команд вищої ліги. Наступного вікенду баскетболісти Сумського державного університету зіграють домашні матчі
третього туру першості України у вищій лізі, приймаючи суперників з Кропивницького «Золотого віку». Після матчів двох стартових турів сезону команда Андрія Білозерського і Ярослава Ковальова з трьома перемогами і поразкою на другій позиції турнірної таблиці групи 1, на очко відстаючи від миколаївського «Ніко Баскета» з дюшор номер 4 «МВУВК» і на очко випереджаючи своїх майбутніх суперників. Ці матчі стануть своєрідним моментом істини для одного з тренерів сумчан Андрія Білозерського, який впродовж 9 попередніх сезонів працював саме з цією командою. Суботній поєдинок почнеться о 18:00, а повторна недільна зустріч має відбутися о півдні на паркеті спортивної зали 3-го навчального корпусу Інституту бізнес-технологій СумДУ. Тривала турнірна пауза для гандболістів СумДУ завершиться наприкінці поточного тижня в Полтаві, де команда Максима Кумпана зіграє два матчі третього туру першості України серед клубів вищої ліги проти місцевого «Динамо». У другому турі, нагадаю, політехніки були вільними від ігор, а у стартових матчах поділили турнірні очки з Одесою, яка на сьогоднішній день очолює турнірну таблицю з 6 очками, здобутими у 4 матчах. Наступний суперник сумчан – полтавське «Динамо» на другій позиції з 4 очками, здобутими у 2 матчах, за кращим співвідношенням забитих і пропущених м'ячів, випереджаючи дніпровського «УДХТУ». Саме цю команду гандболісти Державного університету прийматимуть у матчах 4-го туру на своєму майданчику 24-25 листопада. Жіноча гандбольна команда Сумського державного університету старанно виконує роль постачальника турнірних очок для суперниць з вищої ліги. 3-4 листопада студентки Держуніверситету у матчах третього туру зустрічалися з Тернопільським педуніверситетом «Енерго» і двічі зазнали поразок 25-38 і 25-39. З нулем набраних очок у турнірному активі, який скоріше схожий на пасив, гандболістки СумДУ замикають турнірну таблицю вищої ліги, на чолі якої бровари з 11 очками після тих же 6 матчів. Після нетривалої паузи Асоціація футзалу Сумщини знову активізувалася. Минулого вікенду почався зимовий чемпіонат сезону 2017-2018. У 4 дивізіонах суперлізі вищій, першій і другій лігах суперничають 8 команд. Це, якщо я не помиляюся, найбільша кількість команд, які виявили бажання і себе показати, і суперників перевірити. Тож про перебіг подій на паркеті легкоатлетичного манежу і спортивного комплексу педуніверситету, де відбулися матчі стартового туру. Чинний зимовий і літній чемпіон АФС «Технологія» у дебютному матчі сезону зустрілася з «ЛС Груп», командою, яка напрочуд швидко прогресує, що не раз довела у товариських літніх турнірах. Матч щойно розпочався, а на табло вже з'явилася одиниця після взяття воріт технологів Артемом Атаманюком, чи не на 10-й секунді зустрічі. Заслужений майстер спорту Антон Гуменюк капітулював перед універсалом верхньосуровиців, не встигнувши збагнути, як той невідпорно пробив під поперечину його воріт. 20 наступних хвилин команди лякали одна одну гострими моментами і швидкими контратаками, але жодна з них голом так і не завершилася. Оговтатися від стартового гольового шоку підопічні Михайла Жогла спромоглися ближче до перерви, коли Костянтин Сорока на 21-й хвилині відновив рівновагу. А на 25-й Євген Мороз, розтягнувши захист суперників рейдом вздовж воріт темношкірого кіпера на ім'я Микола, так принаймні його гучно підтримувала торсида, виклав філігранний пас Степанові Тієчку, який вчасно підставив ногу під м'яча. 2-1 веде технологія. У другій половині матчу команди зіграли 8 хвилин, обмінявшись кількома небезпечними моментами, і знову відзначився Атаманюк. Його гол у стилі немиттям та катанням загострив інтригу з 2 двійками на табло. І знову 2 хвилинами пізніше технології вдалося вийти в лідери. Дмитро Ігумнов не зіпсував 100% шанс вкотре засмутити Миколу, якому, чесно кажучи, важко дорікнути у цій ситуації. 3 хвилинами по тому своє прізвище до протоколу записав і Євген Мороз, забивши 4-го м'яча у ворота «ЛС Груп». Що ж, чемпіон з підсумковим рахунком 4-2 продемонстрував чемпіонський характер, а підопічним Геннадія Дем'яненка можна лише щиро поспівчувати. Був би інший жереб, міг би бути інший результат у дебютному матчі зимового сезону. Екс-літній і віце-зимовий чемпіон АФС, романський рятувальник того ж недільного дня,
зустрівся з Сумихімпромом СДПУ, командою двох заслужених тренерів України Володимира Гладова і Ігоря Кравченка. Початок матчу у студентів педагогічного університету під прапором хімічного гіганта став вельми непоганим. Кілька гострих атак, кілька потужних ударів в поворотах Юрія Козаченка, і от вже рятувальник тремтить від очікування голу. Але рахунок відкрили саме роменчани на 17-й хвилині, відзначився колишній гравець Сумихімпрома СДПУ Віталій Ханюков. Рівно півгодини тривали обопільні штурми воріт суперників, аж поки ще один гравець Сумихімпрома СДПУ не засмутив свою колишню команду. Мова про Дмитра Бараника, який подвоїв перевагу роменчан. Одразу після цього підопічні Гладова і Кравченка починають грати п'ятьма польовими і досягають мети. На останній хвилині Руслан Окопний скорочує різницю у рахунку 1-2. Минає кілька секунд, чергова атака сумчан завершується неточним ударом, м'яч опиняється у Юрія Козаченка, і той за секунду до фінальної сирени, не вагаючись, пробиває у незахищені ворота Сумихімпрома СДПУ. Номінальний кіпер руками зупиняє політ м'яча фолом останньої надії. Арбітри його, звичайно, вилучають з майданчика червоною карткою, призначаючи штрафний у ворота білих. Вирок результативно виконує Олександр Колесник і лунає фінальний свисток 3-1 на користь рятувальника, який усією командою має полегшено зітхнути, записавши до активу перші три турнірні очки. У двох інших матчах цього ігрового дня «Динамо» зазнало нищівної поразки від «Лекс ВСК Сумбут» 1-11, і цей результат, відверто кажучи, мало кого здивував, а от бронзовий призер літнього чемпіонату АФС «Фудцентр» став автором сенсації, вигравши 5-2 у команди Державного університету. Краща різниця забитих і пропущених м'ячів у матчах стартового туру вивела на першу позицію «Лекс ВСК Сумбут». Втім, вже наступний матч лідера у другому турі може внести певні корективи щодо конфігурації чільного квартету, адже суперничатимуть перша і третя команди турнірної таблиці. Можливо, футзалісти СумДУ реабілітують себе за стартову поразку, зустрічаючись з ЛС Груп, як і Сумихімпром СДПУ, суперником якого стане «Фудцентр». Чотири матчі відбулися між командами вищої ліги АФС. Насос «Енергомаш» виявився значно результативнішим за «Сержа» – 10-2. «Сагасіта» забив компсервісу «Сумдеу-2» 4 рази, пропустивши від нього двічі. З тією ж різницею у два м'ячі 3-1 «Суми Обленерго» переграв «Інтернешнл», а «Сервіс Люкс» з мінімальною перевагою рахунку 2-1 здолав спротив «Нікмас». Цілком прогнозовано, принаймні з огляду на попередні здобутки, турнірну таблицю очолили «Насос Енергомаш», «Сагаситас», «Енергетики» і «Автомобілісти». Цікавими будуть матчі наступного туру 12 листопада, у яких зустрінуться «Компсервіс СумДУ-2» і «Інтернешнл», а також «Суми Обленерго» і «Сервіс Люкс». «Насос Енергомаш» навряд чи матиме проблеми у зустрічі з «Нікмас», а «Серж» навряд чи створить їх у матчі проти лідера турнірної таблиці. Стартовий тур у першій лізі не став винятком щодо розгромного рахунку. «Спартак» не помітив на майданчику руха 13-0. Дебютант першості АФС «Лебединська легенда» в суху 4-0 переграла недригалівського «Олімпіка» ВПУ, а КПР «Альянс» завдав поразки дублерам технології з рахунком 3-1. Матч між «Снау» і «Олімпіком Юнітас» не відбувся через участь гравців команди Аграрного університету в чемпіонаті України з футболу серед студентів і буде зіграний пізніше. В турнірній таблиці першої ліги після стартового туру без несподіванок. Але вже другий тур зведе у очному протистоянні легенду і КПР «Альянса», так що «Спартак», виграє він у студентів «Снау», зможе піти у відрив від найближчих переслідувачів. Цікавим буде протистояння двох «Олімпіків». Для обох перемога у цьому матчі буде на вагу золота. Значно рівніше відбулися матчі першого туру у другій лізі АФС. Найбільший рахунок зафіксований у матчі «Альянс» «Гранум» 0-5. «Бонвояж» провів два сухих м'ячі у ворота студентів медінституту. «Оріон» у боротьбі з різницею 1 м'яч 5-4 здолав спротив «Олімпіка» СумДУ, а «Арсенал» у такий же спосіб виграв матч проти іншого дебютанта «Хул Сіті» 3-2.
Вже у другому турі лідери турнірної таблиці «Гранум» і «Бон Вояж» мають з'ясувати стосунки у очному протистоянні. «Оріон» і «Арсенал» зіграють проти аутсайдерів, принаймні на сьогоднішній день, «Мед-Інса» і «Альянса», а сусіди по п'ятій і шостій сходинках турнірної таблиці поскобуть чуби один одному. Наступного вікенду починаються матчі першості України з футзалу серед команд першої ліги сезону 2017-2018. Сумщину, на відміну від кількох попередніх сезонів, у ньому представлятиме лише команда Сумського державного університету. Учасників восьмеро, і вони розподілені по двох групах за географічним принципом. У групі «Захід» змагатимуться три команди з Івано-Франківська, «Епіцентр К-10», «Візавторма» і «Ураган КФЕ», а також «Львівська енергія-2 альтернатива». Що ж до групи «Схід», то в ній, крім політехніків, заявлені Запорізький «Арпі», Одеський «МКВ» і Черкаський «Дніпро». Саме черкащани і прийматимуть сумчан у матчі стартового туру. Команди зіграють у 4 кола з роз'їздами, після чого перші дві команди з кожної групи розіграють комплект нагород у фіналі 4 без урахування набраних до цього очок. Головний тренер молодіжної збірної України з футболу Олександр Головко визначився з прізвищами 24 гравців, які включені до заявки національної команди на матчі відбірного циклу Чемпіонату Європи 2019 року серед 21-річних протизбірних Англії і Шотландії. Серед напівзахисників української молодіжки – студент Інституту фізкультури педуніверситету, гравець Манчестер Сіті і основного складу національної збірної Олександр Зінченко. У понеділок 6 листопада національна молодіжна збірна зібралася в Ірпені для проведення 4-денного тренувального збору. 10 листопада українці прийматимуть англійців, а за 4 дні на виїзді зіграють проти команди Шотландії. Після 4 зіграних матчів англійці мають 10 очок, шотландці, зігравши 3 матчі, 6, українці після тих же 3 ігор – 5 очок. 20-й тур першості України з футболу приніс розчарування охтирському нафтовику «Укрнафті», який на виїзді з різницею у 1 м'яч 2-3 поступився середняку першого дивізіону «Оболоні» Бровару. У охтирчан 17 очок і 17-те місце серед 18 команд першої ліги. А от Суми з рахунком 2-0 спромоглися святкувати виїзну перемогу над одним з аутсайдерів із зони виліту кременчуцьким «Кременем», зробивши з 18 очками потужний крок вгору на 13-те місце турнірної таблиці. Після 4 поспіль перемог в чемпіонаті України з футболу серед студентів команда Сумського державного університету вдома обмінялася голами зі столичним КНЕУ «Меркурієм», а у вівторок на виїзді розгромно 6-1 перемогла запорізького КПУ «Спартака», залишившись лідером конференції «Центр Південь» 16 очками. На другому місці з 11 очками «Альянс СНАУ». Він у Запоріжжі переграв 3-2 місцевого КПУ «Спартака», а у вівторок в Ірпені розійшовся миром з нулями на табло у матчі проти столичного «Легпрома». Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець першої декади листопада 2017 року. Я нагадаю, що це і усі попередні випуски програми «Спорт.ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на сайті ATV.Sumi.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!